Діти, жінки, пенсіонери – всі стоять у більш ніж 15-метровій черзі, чекаючи на фургон. Навіть спека не перепона. Адже цього разу одеські волонтери везуть для миколаївців 105 тонн води. Особі видається не більше 15 літрів на руки. Правила поведінки долітають до кожного через гучномовець. Аби уникнути великого скупчення людей, видача організована в різний час у трьох локаціях міста. Паралельно волонтери анонсують видачу сухих пайків для багатодітних сімей. Ми просто звичайні хлопці з Одеси, які об'єднулися, щоб допомогти, чим зможемо Миколаєву. Ми цим займаємося вже кілька місяців. Просто ежедневно, еженедельно мы ищем друзей, ищем помощников, которые помогут нам с финансами, помогут с погрузкой воды и так далее. То есть мы делаем это все собственными руками, без помощи посторонних, так сказать, официальных лиц. Сколько воды вы привезли? На данный момент, если мы возьмем сегодня воду, то где-то уже 890 тонн воды за этот период. Координуют деятельность миколаївські волонтеры. Раз в тиждень, то есть каждую пятницу, ми привозимо сюди і роздаємо людям воду. Тобто тут точка, у нас 2-3 точки, ну, кожен раз. Місцеві мешканці кажуть, дізнаються про видачу води з соцмереж. Людмила кожен день з нетерпінням чекає на діджитал оголошення. Ми всі чекаємо, коли ж там буде об'явлення, вдруг не привезуть. Ура, привезли, всі тут такі стоять щасливі. Ми дуже вдячні, що нам Одеса допомагає, привозить воду і дитячі набори, і з вірою в перемогу. Скільки от вам приблизно потрібно на сім'ю, на добу? Ну, десь, може, 3 баклажки, ну, такої, щоб, ну, щоб пити, там, зготовити, їсти таке. Спасибо за те, що вони возять. Хай їм Бог дає здоров'я. Слава Україні. Де в основному берете воду? Машина привозить, але останнє время машини нету, на третій Слободській. Бувають рідко. Роздавши третину привезеної води, а це приблизно 35 тонн, волонтери поїхали в інший район міста. Кажуть, планують забезпечувати миколаївців необхідним продуктом, допоки не закінчиться війна. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.